Реліф – контроль над симптомами геморою. Цієї ночі дрони атакували низку російських регіонів, а ще у нас є реакції на попередні українські атаки вглиб російського тилу. Йде мова про Самару, про Мордовію і про інші регіони, де долітали українські дрони або відбувалися різноманітні диверсійні операції. Там, власне, наслідки цих атак дуже відчутні для росіян, але спочатку про ті регіони і території, які ближче до нас. Отже, над Білгородом цієї ночі було збито 21 повітряну ціль, як повідомляє місцевий губернатор Гладков, представник злочинного московського режиму. І справді над Білгородом ще з вечора. Вчора було дуже гучно і яскраво, дуже багато вибухів, і робота ППО, і прильоти. Все це спостерігали місцеві мешканці, знімали все це на свої смартфони. І ми бачимо частину таких зйомок, кадрів, які вчора просочилися, проникли у соцмережі, в Телеграм, зокрема. Росіяни все це активно розганяли самі ж. Знімали і розганяли самі. Гладков повідомив, що там десь під Білгородом в одному із сіл влучив якийсь снаряд чи дрон у приватний будинок і постраждала місцева мешканка. Але це всі наслідки, про які він написав станом на цю хвилину на ранок. І, власне, можемо послухати також зі звуком, подивитися, як воно все в Білгороді звучало і виглядало в ході цієї нічної вечірньої атаки. Ну, далі доповнимо вже інформацію іншими джерелами. Бей, спаса Россию. Ты смотри одна за одной. Ты смотри сколько, а? Ти смотри скільки, от дивуються, власне, місцеві мешканці кількості цих повітряних цілей, дронів або ж чого-небудь іншого. Про що-небудь інше я згадую в контексті того, що Міноборони Росії, так зване Міністерство оборони, знову ж таки заявило про те, що їх атакували там на Білгородщині вампірами. Знову наліт вампірів відбувся по Білгородщині, а ще .у, тобто вони там фантазують по повній, абсолютно не стримуються, скажімо так, у своїх домислах або ж просто брехні стосовно того, чим саме атакують Білгородську область, нібито з українського боку. Отже, бачимо, що Міноборони Росії написали про те, що за минулу добу їх атакували і ракетами оперативно-тактичного комплексу .у, яких в Україні не залишилось вже давно, їх використали ще за перший рік Великої війни. Маю додати і уточнити, а також реактивну систему залпового вогню РМ-70 «Вампір» вони там побачили, тобто снаряди від цієї системи. А ще безпілотники і малорозмірні повітряні кулі, малорозмірні воздушні шари. Про кулі ми поговоримо зараз окремо, але бачимо, що пишуть про таку географію атак Міноборони Росії, що окрім Білгородщини, це ще й Ростовська область і Воронезька область, яку нібито атакували саме ці повітряні кулі. Отже, на Білгородщині, як ми бачимо, зараз поки що уточнюють наслідки цієї повітряної атаки. Те, що понад 20 повітряних цілей було, це вже говорить про масованість і великий масштаб цієї атаки. Ймовірно, були десь і прильоти, просто російська влада про це зараз мовчить. Але щодо Ростовської області, то так, місцевий губернатор так само писав про те, що там в районі міста Кам'янсько-Шахтинськ знищено 3 БПЛА, а наслідки на землі уточнюються. Тобто він точно не може сказати, є ураження, нема уражень. Удар був. Про Воронеж писав також місцевий губернатор Гусєв, окрім Міноборони Росії. Гусєв писав про те, що там не тільки повітряні кулі над ними літали, але і БПЛА самольотного типа, і хоча його і подавили средствами РЕП, як ми бачимо у дописі Гусєва, цей безпілотник пошкодив промислову будівлю, тобто, по суті, влучив у неї. Ми знаємо, що коли російські там представники влади пишуть про успішну дію засобів радіоелектронної боротьби на дрони, то, як правило, це полягає в тому, ця інформація, що цей дрон таки впав і таки влучив і вибухнув там на якійсь будівлі, пошкодив якусь будівлю. Тобто, фактично, атака була успішною. Так? Скажімо, про Воронеж, очевидно, такі подібні висновки можна зробити. Стосовно цих повітряних куль, про які пишуть у так званому Міністерстві оборони Росії, то ці кулі останнім часом дуже часто з'являються над різними регіонами на болотах на Росії. Вчора, зокрема, було подібне повідомлення про Брянщину, та цієї доби про Воронеж пишуть.
минулої доби про Брянщину, раніше ще над іншими прикордонними областями, які межують з Україною, Курська, Білгородська, теж фіксували появу цих метеозондів або надувних куль, або малорозмірних целей, як пишуть росіяни. Ну і роль, очевидно, що таких от засобів, скажімо так, супроводу повітряних атак полягає в тому, аби перевантажити російську систему ППО, аби створити видимість якнайбільшої кількості цілей в повітрі. Частина з цих цілей, очевидно, є фальшивими, такі як оці от надувні кулі, але по них так само росіяни змушені відкривати вогонь, відволікатися на них, скажімо так, відволікати якусь, задіювати частину систем і сил протиповітряної оборони своєї в цих регіонах. Тому свою роль ці надувні кулі виконують абсолютно, і це відносно новий підхід з українського боку. Скажімо так, лише за останні кілька тижнів такі повідомлення регулярно почали з'являтися з російського боку, що їх атакують повітряні кулі. Можливо, ці кулі мають і інше якесь навантаження і функцію, розвідувальну, або ж на них теж розміщено вибухівку. Ми цього наразі не знаємо, от бачимо, що росіяни ці кулі намагаються збивати.